сучасній Україні поняття прописки, а більш новітнім словом реєстрація, являється привидом минулих часів. Лише в 2001 році Конституційним судом України було визнано інститут прописки неконституційним. Згодом, а саме через 2 роки, було розроблено спеціальне законодавство, яким закріплювалося поняття реєстрації місця проживання або місця перебування, а в 2016 році були затверджені правила реєстрації місця проживання та порядок передачі відповідної інформації органам реєстрації до Єдиного державного реєстру. Для більшості іноземців, а також для багатьох українців, поняття прописки або реєстрації місця проживання – поняття незрозумілі і небажані для усвідомлення сьогодення. Але тим паче громадянин України, а також іноземець або особи без громадянства, які постійно або тимчасово проживають на території України, зобов'язані протягом 30 календарних днів після зняття з реєстрації місця проживання або прибуття на нове місце проживання, обов'язково зареєструвати своє місце проживання або перебування. Реєстрація місця проживання особи відбувається в день подачі нею відповідних документів. Реєстрація або зняття з реєстрації місця проживання або перебування здійснюється виконавчим органом сільської, селищної або міської ради за місцем знаходженням особи. Документи для здійснення реєстрації або зняття з реєстрації місця проживання подаються до органу через ЦНАП. Порушення іноземцями або особою без громадянства правил перебування на території України, тобто проживання без документів на право проживання в Україні, за недійсними документами або документами термін, який закінчився, або працевлаштування без відповідного дозволу на це, якщо необхідність такого дозволу передбачена законодавством України, або недотримання встановленого порядку пересування або зміни місця проживання, або ухилення від виїзду з України після закінчення відповідного терміну перебування тощо, тягнуть за собою накладення штрафу. Недотримання іноземцями або особою без громадянства встановленого порядку реєстрації або проживання на території України за недійсними документами, строк дії яких закінчився, або порушення встановленого терміну перебування на території України також тягнуть за собою попередження або накладення штрафу. Тож іноземцям та деяким українцям слід запам'ятати основне правило. Після отримання нового документу, постійної або тимчасової посвідки, посвідчення біженця або іншого документу українського зразку, наприклад, паспорту України для українців, необхідно протягом 30 днів зареєструвати своє місце проживання або місце перебування. В іншому випадку дана особа буде притягнута до адміністративної відповідальності. Звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми допоможемо вам швидко та без черги зареєструвати ваше місце проживання або місце перебування на території України.